У виробничій майстерні Брошнівського професійного лісопромислового ліцею кипіла робота. Учні під керівництвом майстрів власноруч виготовляли пічки для бійців АТО. За невеличкий період часу частину виготовленої продукції вже відправлено українським воякам, а наступні новенькі пічки виблискували у майстерні. Це наш такий невеличкий внесок у допомозі українській армії, зізнається директор ліцею Віра Іванів. Допоможемо рідним героям. Під таким девізом Брошнівський професійний лісопромисловий ліцей виконує замовлення волонтерів та голови Рожнятівської районної ради, які звернулися до нас з проханням допомогти зігріти наших бійців. Звичайно, це робиться з великою любов'ю, з думкою про те, що нас захищають, нас охороняють, нас боронять. І це є такий невеличкий нас внесок в допомогу нашій українській армії. Дану модель учні розробили зі своїми майстрами. Дещо почерпнули з інтернету. На перших порах були проблеми з матеріалом. Та допомогли спонсори і підприємці, каже майстер виробничого навчання групи електрозварників Іван Пухта. Одна така пічка тримає тепло до 3 годин, нагрівається 10-15 хвилин. Пристрій дозволяє грітись, варити їжу, сушити одяг і взуття. Вона практична і зручна, легка в перевезенні. Трубу ми порізали на 10 частин, потім з арматурами зварили такі решітки, на яких можна і приготувати їжу, і можна, вони відкидаються, що можна посушити одяг чи взуття, можуть посушити наші хлопці там в зоні АТО. Пічка тримає тепло, ну, метал 8 мм, що якщо він нагрівається, то буде тримати 2-3 години. Серед буржуїв з вертикальними димоходами у Брошнівському професійному лісопромисловому ліцеї виготовили і пічку з боковим димарем. Така конструкція дозволяє ще й сушити овочі, каже майстер виробничого навчання групи електрозварників Богдан Данилейчук. Майбутні спеціалісти даної професії роботу виконують активно та з великою любов'ю. Хоча не все легко вдається, та вони знають, що їхня праця дуже потрібна українським військовим. Нам дається це, є різні деталі, які вдаються там, і тяжко, і легко є деякі є, але робимо це старанням, тому що знаємо, що це для нашого війська, і робимо це з запалом душі, і як-не-як чуємо себе якимись патріотами, які вносять частинку себе в історію України, які допоможуть нашим воякам зігрітися на Сході. Ми тут застосовуємо різні просторові положення, нижні, вертикальне, горизонтальне, стильове деколи, так що нормально, роботи є. Незабаром ці печі будуть відправлені бійцям АТО. Варто зазначити, що свій внесок для підтримки вояків надали і поварі ліцею, передавши сушені овочі, крупи, супи швидкого приготування, печиво тощо. І, звичайно, від всіх учнів і вчителів головне побажання українським військовим – повернутися живими.